У Дніпрі ліквідовують лікарні. Така гучна заява гендиректора лікарні Мечникова з'явилася на офіційному сайті «Слуг народу» за місцеві. Під час епідемії коронавірусу в Дніпрі реорганізовують десяток лікувальних установ. Сьогодні весь світ збільшує кількість лікувальних установ, а у нас навпаки скорочують. Всі, хто активно виступали за це рішення реорганізації, напевно отримують медичну допомогу за кордоном. Їм дозволяють кошти. А де будуть лікуватися дніпряни, коли ліквідують всі ці лікарні та поліклініки? Сергій Риженко, ймовірно, не знав, що лікарні у Дніпрі не зачиняють, а об'єднують тільки на папері. Физически остаемся здесь, никто никуда не переходит. Медицинский персонал весь останется и будет работать, как и работал. Единственное, что возможно, будут перепрофилированы некоторые медицинские сестры, которые перейдут из одного состояния в другое состояние, так как будет изменено штатное расписание в связи с открытием такого отделения. Їх об'єднали саме для того, аби врятувати лікарні від наслідків медреформи, яку втілює Зе-команда. Отже, на реалізацію другого етапу медреформи лікарням центральна влада дала лише 3 місяці. За цей термін медзаклади мали зробити неможливе. Забезпечити доступність будівлі для маломобільних людей. Підвищити кваліфікацію медичних працівників. Комп'ютеризація. Закупити нове обладнання. Ввести електронну медицину. А якщо цього не зробити, не отримали б фінансування від НСЗУ. Для лікарень це б значило скорочення штату, а для городян – погіршення медпослуг. Ми приступили к реформі дуже швидко і одразу ж нас бросили, як говориться, в котел, в якому прийшлося варитися. Це і комп'ютеризація, і почати підготовку спеціалістів к тому, щоб почати вводити ті електронні медичні дані. Условия, при яких стоїмость услуг на сьогоднішній день, та, яка существувала, вона була абсолютно недостатньою. Завдяки об'єднанню, наприклад, 4-ї поліклініки і 16-ї лікарнею та фінансової підтримки міського бюджету ситуація потрохи змінюється. Но финансирования все равно абсолютно недостаточно, потому что за прошлый год мы получили от НСЗУ 12 миллионов, а заработная плата наша составила порядка 17 миллионов. А я считаю, что за счет укрупнения мы сможем рационально получать, соединив наши доходы с тем лечебным учреждением, которое есть, мы сможем рационально распределить и направить средства в то русло, в котором это будет необходимо. В результаті реорганізації у Дніпрі замість 24 лікарень, які не в змозі самостійно відповідати критеріям НСЗУ, буде 5 великих багатопрофільних медзакладів для дорослих і окреме для дітей. Якщо раніше на утримання медзакладів Дніпра ми витрачали щороку 376 мільйонів гривень, то зараз інвестуємо в них. Скоротився керівний склад, на якому ми щорічно тепер економимо 15 мільйонів гривень. А «Слуги народу», зокрема, міський депутат Сергій Риженко, як генеральний директор лікарні Мечникова, замість того, аби допомогти своїм однопартійцям адаптувати медреформу до реального життя, лише піариться на актуальних темах. Та це вже окрема історія, про яку ми розкажемо згодом.